Без втрат у війську і з одним обстрілами з боку ворога. Так, триває цей день на передових позиціях. Надвечір повідомили у прес-центрі штабу операції об'єднаних сил. Її учасники сьогодні теж пірнали в ополонки. Сприяло і відносне затишшя на фронті. А от морозні 18 градусів навпаки зробили армійське водохреще на Луганщині малолюдним. Не ризикнула занурюватися і кореспондентка 5-го Вікторія Ковальова. Натомість зібрала емоції тих, хто наважився. Ранок у Бобровому розпочинається з молитви та традиційного освячення води. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, тоді об'явилась пошана Тройці, і голос Отця свідчив про тебе, улюбленим сином тебе називаючи. Службу править отець Ігор. З Володимир-Волинською бригадою військовий капелан на схід приїздить вже шосту ротацію. Зазвичай восени та влітку. Водохреще на Луганщині для нього перше. Сьогодні зранку вже освячував, зараз далі їду посвячувати по підрозділах, тому що велике свято і хочеться всіх привітати. І всі бажають води освяченої Йорданської. Сюди, на озеро Боброво, за декілька кілометрів від лінії фронту, поволі з'їжджаються захисники Новотошківського та Кримського. Їх небагато, адже в цей час інша частина підрозділу має тримати оборону в окопах. З тих, хто приїхав пірнути в крижану воду, наважуються не всі. Морозні 18 градусів даються в знаки. Ми щось передумали, певно. Все. З мене вистачить. Поки вагаються, тонкий шар криги швидко вкриває воду. Першим розбити його наважується артилерист Тарас. Подає приклад побратимам. Христос хрещається. Річці Йордан. На водохреще Тарас пірнає вже з десяток років. Каже, емоції переповнюють. Кожне тіло, кожну клітиночку, іголочки перебирають. Все прекрасно. Для Дмитра це теж не перший досвід занурення в ополонку. Щоправда, каже, вдома на Львівщині пірнають не зранку, а надвечір свята. Перед святою вечерю з родиною, переважно це чоловіки, я, тато, брат. Йдемо купатись, так очищатись перед самою святою вечерею. Після крижаного купання вояки зігрівалися гарячим чаєм. На відміну від попередніх років, традиційного частування цивільних армійською кашею цього року не було через карантинні обмеження. Христос охрестився. Всім здоров'я і Божого благословіння. Вітаю всіх святом. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5-й канал.